Під час 21-ї чергової сесії обласної ради депутати планували перерозподілити понад 608 мільйонів бюджетних коштів та вирішити низку господарчих питань. Врешті так і сталося, але проведення засідання було ускладнене появою учасників АТО з Бердянська. Поки депутати намагаються затвердити порядок денний, на сесію проривається група учасників АТО з Бердянська, щоб висловити ряд претензій та вимог. Здебільшого вони стосуються виділення земельних ділянок. Але слово протестуючим так і не надають. Це вважають проти регламенту. Ще раз повторюю, балагану не буде. Притримуйтесь регламенту. Вас ніхто не хоче викинути. Підтримуйте порядок, будь ласка. За допомогою поліції атошники покидають сесійну залу. За стінами облради конфлікт переростає у сутичку з правоохоронцями, під час якої затримують кількох протестуючих. Тим часом на сесії приймають низку питань пакетним голосуванням. Щодо обласного бюджету на цей рік, то депутати не погоджуються на перерозподіл видатків департаменту ЖКГ та зменшують обсяг резервного фонду. В поданому нам у проєкті вже зменшено на 20 мільйонів обсяг резервного фонду, це для, в тому числі для того, щоб забезпечити фінансування програми виконання депутатських повноважень. Прохання адміністрації, принаймні в першому півріччі, не зменшувати більше резервний фонд. Вивільнені кошти направляють на придбання ліжок та кондиціонерів для обласної дитячої лікарні. Ми обращались в департамент охорони здоров'я і вирішить це питання. Обращались, бо там літом можна вже не в баню ходити, а туди, в це відділення. Там, де лежать немовлята, вирішити це питання. І це потрібно зробити до літа, а не во второму поврічі. Понимаєте? Розумієте? Тому я прошу депутатів підтримати пропозицію бюджетної комісії і виділити ці кошти. Загалом за регіональними програмами розвитку розподілені майже 254 мільйони гривень. На цьому сьогоднішнє засідання 21-ї сесії було завершено. Його продовження відбудеться вже 5 квітня.